Новорічно різдвяні заходи у місті триватимуть аж до 14 січня. Розпочнеться все із казки. Із 21 грудня в міському палаці культури імені Олексія Шебельника для учнів початкових класів усіх шкіл Народний аматорський театр покаже «Золотого ключика» або «Пригоди Буратіно». Школярі середньої ланки дивитимуться виставу «Бременські музиканти». Її до свята підготувала циркова студія палацу культури. Старшокласники розважатимуться на дискотеках. Головна ялинка міста засяє 23 грудня. Відкриття заплановано на 18 годину. А 14 січня вперше у Бердичеві пройде велика церемонія вшанування людей, чиї здобутки і перемоги примножують славу міста. Нагородження відбудеться в 9 номінаціях у різних галузях. Оргкомітет церемонії очолить заступник міського голови Іван Демус і директор міського палацу культури імені Олексія Шебельника Олена Петровська.